Це зимове містечко в Тернополі. Інспектор рятувально-пожежної служби Максим Барановський спілкується з продавцем торгового будиночка номер 43 Олексієм Кривобедрим. Газового нічого не використовуєте, балонів, тобто все електричне. Так. Щойно провів огляд, в продавця запитав, чи є вогнегасник в нього. Вогнегасник є в наявності, технічне обслуговування його проведено, тобто він відповідає вимогам. Також були запитання щодо електропроводки. Ну, в даному випадку ми бачимо порушення того, що вона прокладена по горючих матеріалах, тобто, і також було питання по використанню газового обладнання, чи воно використовується, чи не використовується в цій споруді, воно не використовується, що також порушення такого не виявлено. Люди, які тут працюють, повинні дані недоліки бажано усувати відразу. Продавець Олексій Кривобедри, який уперше торгує в зимовому містечку, каже. Головне, щоб вогнегасник і вважати за проводку. Але за проводку як проблема, тому ми думаємо, що власник обов'язково цю проблему сьогодні-завтра вирішить і зробить, щоб все було безпечно. У торговому будиночку номер 14 продавчиня Любов Гергель торгує іграшками. Представникові поліції Петру Довганю жінка каже, що забороненими піротехнічними виробами не торгує. Відколи ми торгуємо тут, іменно на цій точці, ніколи. Я противник цього. Того, що піротехнікою торгувати. Петро Довгань розповів, яка відповідальність передбачена за реалізацію забороненої піротехніки. За недотримання таких правил йде адміністративна відповідальність в розмірі від 10 неподаткових мінімумів доходів громадян. Це на продавця, якщо ж буде підприємець, це можливо від 1000 неподаткових мінімумів доходів громадян. На території зимового містечка 64 торгових будиночки. Організатор містечка Тарас Ковальчук розповів, для чого вони проводять такі заходи. Ми регулярно проводимо такі заходи щорічно. Вони покликані попередити можливі небезпечні ситуації і надзвичайні ситуації на території зимового містечка. Перед початком підписання угод ми зі всіма підприємцями узгоджуємо всі питання, пояснюємо їм правила торгівлі, безпеки, як вони себе мають вести, що вони мають робити. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.